Екзотичне іудине дерево розцвіло в Ужгороді. Воно квітне лише 2 тижні в році. Рослину ще називають багряник європейський або церціс. Унікальною роблять її квіти, які вкривають дерево повністю – гілки, стовбур та навіть кору. Іудине дерево любить тепло і чутливе до сильних вітрів та коливань температури. Тому теплий клімат Закарпаття комфортний для нього. Зазвичай дерево має кущову форму та висоту близько 2 метрів. Та в Ужгороді доростає до 3-4. Кора темно-коричнева, багато дубильних речовин в ній, і з неї добувають жовту фарбу. Бувають у нас темно-фіолетові квіти, бувають різні відтінки рожевого, і навіть є білоквіткова форма. А потім квіти осипаються, виростає листя у формі нирки. Нині у ботсаду всі відтінки рожевого. Десяток видів дерев та кущів вкриті рожевим цвітом. Зараз у більшості з них пік цвітіння. Від традиційних сакур та магнолій до нетипових для нашої місцини колекції рододендронів.